Днями у Рахові для 100 сімейних пар громади провели семінар, так звану школу батьківства. Протягом дня у залі Рахівської райдержадміністрації лікарі КНП «Рахівська районна лікарня» читали лекції та відповідали на запитання учасників, майбутніх батьків і тих, хто вже виховує малолітніх дітей. Така зустріч стала можливою завдяки українсько-румунському грантовому проекту, спільні ініціативи охорони здоров'я та сталого розвитку в Сігет, Марамароському та Рахівському районах. Масштабний проект реалізували в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна на 2014-2020 роки. Проект у нас розроблявся дуже давно, з 2018 року, з моменту підписання договору між учасниками і до реалізації. В даному моменті ми на заключній фазі реалізації проекту. Останнє мероприємство «Школа батьківства». Фінансування проекту іде спільне за рахунок Євросоюзу, і наш районний бюджет, 90% фінансування європейське, а 10% за рахунок бюджету району. Партнерами проекту стали лікарні румунського міста Сігету Мармацієй та районна лікарня Рахова. Завдяки співробітництву для обох закладів закупили дороговартісне медичне обладнання. А лікарі пройшли підвищення кваліфікації. Загальна сума фінансування проекту становить понад 280 тисяч євро. Сьогодні триває батьківська школа, навчання для молодих батьків, семінар. І ми дуже раді, що багато учасників зголосилися прийняти участь. А сподіваюся, що інформація, яку вони отримують, вона буде надзвичайно для них корисна і дійсно пригоді. Тому що ми всі знаємо, дуже важко приділити час іноді молодим батькам для того, щоб іноді повчитися. У школі батьківства лікарі протягом дня читали лекції на теми причин безпліддя, адаптації жінок після пологів, догляду за новонародженими, гігієни, контрацепції та багато інших. Учасники кажуть, слухали лекторів з цікавістю та дізналися багато нового. У мене перша вагітність, мені дуже цікаво, дуже все розказують, інтересно. Якщо б таке було ще раз, я б прийшла ще раз сюди. Отут дуже цікаво розказують, навіть того, що я не знала. Цікаво тут разом з жінкою, як це берегти контрацепцію, як гігієну додержувати і так далі, і так далі, і так далі. Все про здоров'я. Дуже часто, дуже багато молодіж недосвідчена не знає, як треба берегти, як гігієну тримати і так далі. Дуже часто так, кожен рік, хоча б раз у рік такі проводити мероприятия, і буде дуже добре. Я думаю, від усіх, хто сьогодні був присутній у залі, хочу подякувати спеціалістам, які приготували корисну інформацію для нас, для жінок, які тільки збираються стати матерями, а також для жінок, які вже є матерями. І не тільки для жінок, але й для чоловіків. Інформація дуже корисна, потрібна. Наприкінці на всіх учасників семінару чекали приємні подарунки, сучасні соковижималки та книги дитячого лікаря Євгена Комаровського.